це оголений нерв чоловіка, який надзвичайно сумує за своєю жінкою. В головах були різні думки. Про припинення існування ця асоціація з спецпідрозділом «Беркут» для нас похоронила цю пісню. Ми перестали виконувати її. Він навмисне шокував людей, змушував їх червоніти. Преса все частіше повідомляла про епатажні витівки та смакувала скандали. У тебе нічого не вийде, або весь світ бачиш в рожевих окулярах. Оптимісти управляють світом, а песимісти – це просто споглядачі. В даному випадку плюс і мінус – це не математика.